Цього року сезон кавунів та динь розпочався на місяць раніше, лише середина липня. А ці медові плоди вже заполонили прилавки базарів. Ми кожен рік беремо в цей час кавуни. І все гаразд. І все гаразд, слава Богу. Пані Світлана динями торгує не один рік, тож точно знає, як правильно обрати цей овоч. Її не треба лапати, хлопати, це не арбуз. Щоб вона була зі всіх сторон тверда, вона буде сочна і не трухлява всередині. За кілограм дині просять 20 гривень. Кавуни дешевше – від 6 до 10. Продавці запевняють, хімікатів у баштаних немає. Ми в лабораторії все перевірили, все наоборот, ніж в цій нормі. Все прекрасно. На вигляд гарний, на смак солодкий. Тепер слово за фахівцями з лабораторії. Вони запевняють, товар перед продажем ретельно перевіряють. Іде в лабораторію на перевірку. Ми його перевіряємо, видаємо експертний висновок. І з цим експертним висновком людина йде на своє робоче місце і торгує. Допустима норма нітратів в кавуні – до 60 міліграмів на кілограм. 3 хвилини на перевірку і результат готовий. Тобто норма 60 міліграмів на кілограм показує 23,7. Абсолютно безпечний продукт. А от про диню такого не скажеш. Тут кількість нітратів зашкалює. При нормі 90 міліграмів на кілограм їх тут вдвічі більше. Ну, 168 тут показали. Ну, тут так трохи треба. Да, зараз будемо перевіряти. Лікарі ж кажуть, ранню ягоду слід купувати обережно. Не можна купляти розрізані ягоди. Потрібно в першу чергу купляти цілісні, непошкоджені ягоди, щоб обов'язково був сертифікат. Потрібно вимагати у продавця. У групі ризику саме діти. Їм взагалі не варто давати ранні кавуни та дині. Краще дочекатися сезону. Він припадає на середину серпня, початок осені. Ростислава Зарубінська, Олена Гук. Новини, телеканал «Віта».